Всім доброго дня. Починаємо презентацію проєкту «Школа соціального проєктування для культурних менеджерів ОТГ «Культурний трамплін». У нас в студії Олег Кулініч, керівник проєкту, співзасновник спільноти «Гранд Менеджмент», та Людмила Федорченко, фасилітатор проєкту, голова правління громадської організації «Motion Plus», випускниця «Школи соціального проєктування та «Гранд Менеджменту «Спадщина». Доброго дня. Доброго дня. Ну, давайте про проєкт поговоримо, як він з'явився, в чому його головна мета. Я думаю, ви почнете, да. Так? Ви, будь ласка. Дякую. Наприкінці 2019 року Українським культурним фондом був підтриманий проєкт нашої спільноти, спільноти «Гранд Менеджмент» і громадської організації «Інститут соціальної політики регіону», «Школа соціального проєктування «Гранд Менеджменту «Спадщина», який був орієнтований на фахівців, які працюють в галузі збереження, розвитку та використання культурної спадщини. І спілкуючись з учасниками цього навчання, з випускниками, ми побачили, наскільки велика потреба на рівні малих міст, на рівні сільських громад у фахівцях, які розуміються на сфері культури та культурних індустрій та вміють писати і реалізовувати проекти. Писати проєктні заявки, реалізовувати проєкти. Тому виникла така ідея, і, на наше щастя, наш проєкт в цьому році також був підтриманий Українським культурним фондом. І з'явилась школа, орієнтована не лише там на вузьку якусь проблематику, а спрямована на розвиток проєктного управління, проєктних команд в об'єднаних громадах. Причому ми говоримо не просто про ті громади, які створені зі статусом об'єднаних, а про всі громади, які в цьому році будуть створені після адміністративно-територіальної реформи, після виборів. Фактично ми говоримо про потужну мережу проєктних офісів, про потужну мережу фахівців, які діють не лише у великих містах, а в маленьких громадах. Після реалізації минулого проєкту ми зробили ще один висновок, коли є одна ініціативна людина в громаді, це дуже добре, але значно ефективніше, коли таких людей хоча б декілька, щоб вони могли створити проєктну команду, і яка з перспективи перетвориться на проєктний офіс. Тому в цьому році ми запрошуємо на навчання ініціативних одинаків, ми запрошуємо команди по 3 людини від кожної громади. Ми хочемо охопити цим проєктом всю Україну, тому на навчання буду запрошено по 2 громади з кожної області. Але крім ось такого дистанційного навчання, яке буде стосуватися обраних людей, тобто тих, хто пройдуть конкурсний відбір, у нас буде низка відкритих вебінарів, які будуть доступні всім бажаючим. Так, а детальніше розкажіть, будь ласка, що саме очікує на учасників, що буде відбуватися? Програма навчання побудована наступним чином. Ми будемо проводити 6 шкіл. Ну, оскільки навчання буде таке досить напружене, ми їх назвали дистанційні інтенсиви. Ми будемо проводити такі 6 дистанційних інтенсивів, на кожен з яких ми запросимо команди з 8 об'єднаних громад, тобто по 2 громади від області. Навчання буде проходити спочатку 3 дні, перша, умовно кажучи, певна сесія. Після цього на наступному тижні навчання продовжиться. І після 6 днів навчання кожна проєктна команда в якості підсумкового завдання має допрацювати ту ідею, з якою вона приходить на навчання. В цьому учасникам будуть допомагати професійні ментори. І є в нас така, умовно кажучи, можна сказати, навіть фішка. Ми дуже часто в навчальному процесі використовуємо захід, який називається краш-тест. Тобто, коли група фахівців, група експертів докладно аналізує проєктну заявку і розповідає, що в ній добре, що в ній, можливо, недоопрацьовано, і як можна її покращити. І всі заявки, розроблені учасниками навчання, пройдуть через такий краш-тест, тобто вони побачать сильні і слабкі сторони і перспективи для вдосконалення своїх заявок. Після цього той ментор, який допомагав їм готуватися до краш-тесту, він не залишить своїх підопічних, він не залишить свою команду. В нас передбачено менторство, коли ось цей фахівець приїде безпосередньо в громаду і там вже на місці буде допрацьовувати, остаточно
буде відбуватись остаточне доопрацювання проєкту. Для того, щоб отримати проєктну заявку, отримати проєктну ідею, яка може подаватися на різноманітні міжнародні конкурси, з, ну, з досить великою вірогідністю отримати фінансування. Окрім шкіл, буде низка вебінарів. Ми передбачаємо провести 8 вебінарів, які, можливо, безпосередньо не стосуються питань проєктного управління, але вони близькі до розвитку проєктного управління в громадах, вони близькі до тематики культури та креативних індустрій. Наприклад, 31 серпня відбудеться вже перший семінар, який буде присвячений темі соціального підприємництва в сфері культури та креативних індустрій в громадах. Ми будемо говорити про технічні інструменти управління проєктами, ми будемо говорити про питання інтелектуальної власності, про створення проєктних офісів в громадах, про розвиток туризму, про використання культурної спадщини. І в цих вебінарах можуть взяти участь всі бажаючі. Ці матеріали будуть доступні тим представникам громад, які цікавляться розвитком своїх громад і цікавляться питаннями культури та креативних індустрій. Ми будемо збирати таку електронну бібліотеку. Ми почали цю роботу ще в минулому році. І ця бібліотека буде у відкритому доступі знов-таки для всіх тих, хто працює в громадах у сфері культури та креативних індустрій. Дякую. Людмило, будь ласка, розкажіть про вашу роль в проєкті. От ви фасилітатор. Власне, як це відбуватиметься і яка частина роботи за вами в проєкті? Будь ласка. Да, я буду участвувати в даному проєкті фасилітатором. Моя роль, я буду допомагати командам тих громад, допомагати їм написати, собственно, спроєктувати заявку, написати проєкт. Это достаточно сложная задача, и когда людям дают какой-то объем информации, они немного теряются в объеме информации. Их нужно немножко координировать. Моя роль будет такова. То есть я буду онлайн координировать те команды, которые попадутся. У нас будет несколько фасилитаторов, определенные команды буду вести я. Якщо дозволите, я додам. Справа в тому, що коли ми готували цю проєктну заявку, ми її писали в січні, і коли ми це планували, ну, мова не йшла про карантин і про дистанційне навчання. Ми дуже хотіли зібрати всіх очно і попрацювати. І в минулому році, коли ми проводили школу, присвячену культурній спадщині, ми також відпрацювали деякі методичні моменти, коли під час роботи, під час виконання вправ з кожною такою маленькою групою під час навчання працює персональний фасилітатор. Нам це сподобалось, і оскільки через карантин довелося перенести нашу цьогорічну школу в онлайн, ми вирішили залишити цей підхід, і ми хотіли, щоб так само з кожною командою працювали досвідчені люди. Ну, тренер, він, який проводить відповідне навчання, він проводить свою сесію, він має працювати з усіма командами, а ось з кожною командою буде працювати персональний фасилітатор. І ми в якості фасилітаторів запросили випускників Харківської міської школи Open Grand School, випускників цієї школи соціального проєктування «Градменеджмент спадщина», тобто тих людей, які вже мають певний досвід і написання проєктних заявок, і реалізації проєктів, і можуть безпосередньо в ході роботи, в ході цих інтенсивів, через власний досвід допомагати командам. Ну вот можете еще, Людмила, рассказать про то, как вообще этот процесс будет выглядеть и почему, в принципе, так важно модерировать, фасилитировать процесс работы участников, потому что наверняка есть какие-то тонкости, да, и, видимо, самостоятельно не так просто довести до логического конца свою работу. Ну, работа это достаточно... Ну, не то, что сложно, она методичная. Я, допустим, как говорится, по учебнику делаю все правильно. И иногда этот учебник выводит любой проект, вот взять проблему какую-то, и он тебя выводит в то, что вообще-то решается
Бесплатно. Ну, вообще не надо денег. А у тебя есть заявка, у тебя есть конкретная сумма, и ну, как-то надо прийти, собственно, к бюджету. И очень часто, ну, была у меня небольшая практика, я обучала людей писать проекты. Вот. И очень часто люди разматывают этот клубочек, которым нас учат, да, то есть методикой, выходят в тому, что ну ничего не надо, надо просто взять и пойти что-то сделать, а ну зачем тогда заявка? То есть это такое проектное мышление, и я очень благодарна Олегу Васильевичу, что научили так мыслить, потому что реально очень много вещей можно делать бесплатно, просто мы никогда об этом не думали, и проектный подход, он дает мировоззрение о том, что а может быть попробовать, а может и не надо столько денег, когда мы сидим, ой, да это надо очень много денег для того, чтобы что-то сделать. Когда ты садишься, берешь лист бумаги, начинаешь разбирать этот клубочек проблем, и выходит о том, что не так много надо денег, абсолютно просто надо несколько людей, которые бы поддержали эту идею, и любой проект можно так реализовать. Я буду делиться своим опытом, что я сделала у себя в громаде. Я представляю город Первомайский Харьковской области. Мы год назад создали такой туристический информационный центр. Да, туризма у нас нет, но благодаря таким вот проектам, инициативам у нас появляются крылья. Мы начинаем махать и заражать остальных. То есть мы пишем проекты, мы решаем проблемы на местах, привлекаем все возможные и невозможные методы, бюджет участия, местные инициативы, собираем деньги, бизнес подключаем. Всеми способами пытаемся развивать туризм не просто ради картинки, там какой-то, к примеру, вот мы делали инсталляции, выиграли маленький проект на 50 тысяч. И благодаря этому конкурсу я переубедила всех в своем городе, что нужно делать не просто инсталляцию красивого пианино или там фотозону, надо делать то, что-то уникальное, что есть только у нас есть история, и мы делали инсталляции, актуализируя историчную спадщину, то, что у нас есть украинская укрепленная линия Алексеевская крепость, ее мы изображали, это спроектировали сами, изобразили тех персонажей, которые присущны только нам, чтобы не было смысла копировать это соседним городам или кому-то, это только присущно нам, а пианино безликое, оно ни к чему. То есть такими опытами я буду делиться с участниками, мотивируя их посмотреть вокруг себя, что у них есть интересного, собственно, не уходить в там, какую-то лихорадку, нужны срочно деньги или еще что-то, а посмотреть, а что можно сделать, возможно, без них. Это тоже возможности, это тоже ресурсы, которые не всегда люди умеют ими пользоваться. Такая моя роль. Олег, проект вже стартував, правильно розумію. Як, чи потрібно якісь форми заповнювати, чи потрібно, як взагалі приєднатися до нього? Будь ласка. Я дякую за запитання. Оскільки значна частина проєкту відбувається онлайн, то і реєстрація в нас також електронна, є сторінка проєкту в мережі Facebook. Школа соціального проєктування для культурних менеджерів ОТГ «Культурний трамплін». На цій сторінці є посилання на електронну анкету, яку можна заповнити і подати заявку на участь. Звертаю увагу, що оскільки ми запрошуємо команду з трьох осіб від громади, то і розглядатися будуть повноцінні заявки, коли від громади є три особи. І якщо ці три особи ще й представляють різні сектори суспільства, взагалі ідеальна ситуація, щоб хтось був з представників влади, хтось представляв громадськість, хтось представляв комерційні структури своєї громади. І така заявка буде мати значно більші шанси, що вона буде підтримана. Перша школа, яка буде охоплювати представників громад Харківської, Рівненської, Вінницької та Миколаївської областей, вона стартує вже 26 серпня. І прийом заявок на цю школу і завершується сьогодні. Ми сьогодні вже комісія буде обирати тих, хто візьме в неї участь. А ось для представників всіх інших областей є в нагоді ще цілий тиждень для того, щоб зібратися з духом і подати свою заявку. Можливо, декілька рекомендацій для тих, хто не зовсім розуміє, чи може він подаватися, чи ні. На кого саме направлений проєкт? Ну, просто скажіть, хто перш за все цільова аудиторія?
Цільова аудиторія нашого проєкту – представники малих міст, сільських громад. Тобто ми не орієнтуємось на обласні центри, ми не орієнтуємось на великі міста, де все ж таки і так багато можливостей, для яких проводиться велика кількість тренінгів та навчань. Ми говоримо про те, що проєктний підхід можна використовувати в будь-якому напрямку і для розвитку енергоефективності, і для захисту прав людей. Але ми в цьому конкретному проєкті хотіли побачити тих, хто займається питаннями культури та креативних індустрій. Хто вбачає в культурних та креативних індустрій джерело для розвитку своєї громади. В кого є якісь ідеї та ініціативи, які хочуть щось зробити для своєї громади. Можливо, в когось є проблеми, як зібрати команду, як побачити резерву у власній громаді. Це те, про що говорила Людмила. Але в багатьох інших є проблема все ж таки в залученні додаткових ресурсів. І ми будемо вчити людей залучати ресурси і бюджетні, і той же Український культурний фонд, інші ресурси, які є всередині України, а також працювати з міжнародними донорами. Ми будемо говорити про різноманітні інструменти, які можна використовувати саме в контексті культури та креативних індустрій. Отже, ті, хто цікавляться цими питаннями, хто хоче щось зробити для своєї громади, таких людей ми запрошуємо до нашого проєкту. Добре, я вам дякую. Для тих, хто нас зараз дивиться, ще раз нагадую, якщо ви представник культурного середовища і ви хочете розвивати власний проєкт, приєднуйтесь, знаходьте сторінку в Фейсбуці, там є реєстрація і, можливо, саме ви станете учасником. Хочете щось додати? Хочете щось додати, так? Будь ласка. Із собственного опыта хотіла би порекомендувати, собственно, всім, кому це потрібно, обов'язково поучаствовать, тому що от в обыденной жизни, от сотрудники культури, от ми живемо от праздника к празднику, от того, ну, обыденная жизнь. Когда у тебя появляется знания вот эти от проектного менеджмента и, собственно, появляются какие-то заявки, ты попадаешь в другой мир. Ты начинаешь... У тебя есть дедлайны, и ты начинаешь думать на тему, которую тебе там предлагают. И я просто к тому, что невероятные идеи посещают твою голову. Никогда бы в жизни, в обычной жизни, ты бы не додумался до этих идей, и ты бы просто никогда бы даже не сел и не подумал на эту тему. Благодаря этим всяким заявкам мы садимся и... Наконец-то делаем то, о чем бы, я не знаю, когда бы я села, если бы вот сегодня одно, завтра второе, третье, четвертое, и тебя жизнь отводит. Благодаря этим всяким проектам от культурного, Украинского культурного фонда садишься, делаешь, думаешь, анализируешь, даже если эта заявка никуда не пойдет. У нас спиткала такая удача, мы не прошли отбор технический, что-то там не додали, якийсь документ. Суть в том, что дальше этот проект все равно живет. Мы с ним уже двигаемся дальше, что-то делаем своими силами, появляются новые возможности. Я не знаю, откуда берутся эти возможности, эти конкурсы сами на голову сыпятся. Просто надо начать думать в этом направлении. Это колоссальные знания, которые нужны каждой громаде. И особенно культурным менеджерам, потому что денег никогда не будет в громадах развивать туризм и все остальное, пока не начнется движение изнутри с самими работниками, пока они это сами не поймут. Поэтому я закликаю всех долучатися до ініціативи. Добре, я вам дякую. На цьому будемо завершувати.